ефірі Суспільного Запоріжжя новини. Що відомо на 13-й день насправді героїчної боротьби українського народу разом з українською армією проти російсько-терористичних окупантів? Отже, за словами голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, на фронті обстановка без змін. За його словами, противник готується до наступу, здійснюючи перегрупування військ для подальшого наступу у напрямку Запоріжжя. Темп просування військ РФ при цьому значно уповільнився, а самі окупанти деморалізовані. Тим не менше, все частіше вдаються до порушень міжнародного гуманітарного права щодо ведення воєнних конфліктів. Свідченням того є випадки обстрілу карети швидкої допомоги, яка везла медикаменти до Мелітополя, а також обстріл автівки Укрпошти з російського танку, під час якого загинули чоловік та жінка, що розвозили пенсії та пошту. У тимчасово окупованих населених пунктах Запорізької області ворог використовує підрозділи психологічної боротьби для проведення пропагандистської роботи із місцевим населенням. Будьте пильними і не піддавайтесь на ворожу пропаганду. Україна не збирається капітулювати, ми обов'язково переможемо. Запорізька атомна електростанція та місто Енергодар вже четверту добу перебувають під контролем військових формувань Російської Федерації. Про це пише Держатомрегулювання. У мережі працюють 2 з 6 енергоблоків Запорізької АЕС. Один блок на ремонті, інші зупинені. Оперативний персонал контролює стан енергоблоків та забезпечує їхню безпечну експлуатацію згідно з вимогами експлуатаційної документації. Автоматизована система радіаційного контролю АЕС та автоматизована система контролю радіаційного стану в санітарно-захисній зоні та зоні спостереження працюють у штатному режимі. Змін радіаційного стану на майданчику АЕС не зафіксовано. Залишається відключеною високовольтна лінія у 750 кВт через її пошкодження, яке сталося 6 березня в районі населеного пункту Васильівка Запорізької області. Ну і сайт Запорізької АЕС не працює, а тому інформація про радіаційний стан у режимі реального часу для громадськості недоступна. Відсутня можливість завезення в магазини продуктів харчування, більшість інтернет-провайдерів також не працюють. Складна ситуація і в місті Пологи. Більше того, за словами речника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Арєф'єва, Пологах гуманітарна катастрофа. Вже шосту добу місто перебуває без тепла, води та електропостачання. Також немає їжі та зв'язку. Окупаційні війська Російської Федерації поділили місто на 2 частини, нікого не пропускають, зробивши перехід для подальшого наступу на Гуляйполе. Зі слів очевидців, солдати-окупанти вибивають двері в домівках місцевих жителів, забираючи телефони і влаштовуючи різного характеру перевірки. Окрім того, людей з різних тимчасово окупованих населених пунктів у бік Запоріжжя не пускають. Оскільки у Малій Токмаці підірвано міст, громадяни цих населених пунктів їдуть в об'їзд трасою, але їх повертають. Це була пряма мова речника Запорізької ОВА Івана Арєф'єва. Так само колеги з телеканалу ТВ5 розказують про те, що у центрі міста Пологи військова техніка, російські БТРи, росіяни ходять по місту, вони поводяться доволі агресивно і запевнили жителів Полог, що вони не будуть по них стріляти, якщо на їхньому одязі є білі пов'язки. Тобто біла пов'язка як ознака того, чи символ того, що в них не будуть стріляти. Так само Тетяна Арикова, кореспондентка телеканалу ТВ5, зазначає, що вчора цілий день гасили по штабу тероборони. Вся вулиця палає, зруйнували дуже багато жилих будинків, багато поверхівки зруйновані. Ракетами стріляли по приватному сектору, багато
вбитих, поранених, ракетні снаряди потрапили в автобус з людьми, в якому до того ж були діти. Тіла лежать на вулиці, стріляють постійно. Немає води, світла та тепла, зазначає очевидиця подій, мешканка села, вірніше, мешканка Пологі, вона зараз там перебуває, Тетяна Арикова, кореспондентка телеканалу ТВ5. Гуманітарну допомогу збирали вчора для Оріхова. Йдеться на офіційному телеграм-каналі Запорізької обласної військової адміністрації. Формується вантаж з необхідних речей для оріхів'ян, які вже кілька днів знаходяться в оточенні. Серед того, що намагаються передати до Оріхова – борошно, памперси, вода та буржуйки. Наразі для міста гостро постало питання центрального водозабезпечення, без якого Оріхів вже більше двох діб. Тому питний вантаж двох залізничних вагонів направлено саме у цей населений пункт. Найближчим часом вантаж отримають та розподілять для тих, хто цього потребує. Перший гуманітарний вантаж нарешті вчора отримала і Васильівка. Місто вже п'ятий день перебуває під постійними обстрілами ворожих радів та артилерії. Люди ховаються у підвалах, немає світла, немає зв'язку, магазини та аптеки не працюють. І нарешті от до міста вдалося доставити гуманітарну допомогу. Вантаж комплектували з двох складів. Місцевий житель, ризикуючи власним життям, бо зелений коридор так і не встановлений, власним транспортом привіз 10 тонн продуктів, дитячого харчування, медикаментів. Наразі машину розвантажили і товари будуть розподілені вже у Васильівці. І знову повернемося до Енергодара, бо вчора там проводжали в останній путь військовослужбовців Національної гвардії України Євгена Уколова та Михайла Фролікова. Щонайменше, що ми зараз можемо зробити – підтримати їхні родини. Зібрані кошти енергодарців, а це 114 тисяч гривень, сьогодні будуть передані рідним загиблих. Саме так висловився у своєму телеграм-каналі міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Крім того, профспілковий комітет «Енергоатома» надав згоду виділити матеріальну підтримку в сумі 1 мільйон гривень кожній сім'ї загиблих. Ще по 1 мільйону буде перераховано сім'ям з міського бюджету, як тільки буде розблокована робота казначейства та Енергодарська міська рада отримає фактичну змогу реалізувати відповідне рішення. Перший гуманітарний конвой на Маріуполь вирушив 6 березня о 9 годині ранку від Запоріжжя. Це 80 порожніх автобусів для мирних жителів та 9 великоваговиків із гуманітарним, власне, вантажем. Маріупольцям везуть крупи, борошно, консерви, воду, хліб, чай, цукор, випічку, ліки. Про це Суспільному повідомив координатор конвою, начальник тендерного управління Маріупольської міської ради Андрій Ігнатов. Це те, що купувала Маріупольська міська рада по різних регіонах України, у тому числі і в Запоріжжі. Частину товарів зібрала група «Медінвест», частина – гуманітарна допомога від пересічних громадян. Автобуси надані Запорізькою, Дніпровською та Павлоградською міськими радами, а також компанією «Медінвест». За словами Андрія Ігнатова, гуманітарна ситуація в Маріуполі залишається складною. Зв'язку з Маріуполем фактично немає, оскільки там тривають бойові дії. І наші визволителі активно звільняють місто. Немає зв'язку води, тепла. У деяких місцях немає газу. Скільки заявок від людей, ми не знаємо. Все, що назбирали, все поїде. Головне – вивести максимальну кількість жителів. Сьогодні друга спроба утворити зелений коридор між Запоріжжям і Маріуполем. З Маріуполя головний поїдуть, мають поїхати люди, поранені, хворі, діти, літні люди. Тобто ті, кого визначить там Маріуполь, це головне, головне це люди, щоб приїхали. Подивимося, щоб не сталося як вчора, тому що вчора теж готові були висуватися, але продовжились бої зіткнення, тому не вдалося проїхати до Маріуполя. Домовленості всі досягнуті між нашою стороною і тією стороною. Сподіваємось, що не буде як у Ловацьку. Нагадаємо,
знаємо, що саме так сказав голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старух 6 березня. І що нам відомо на цей момент, це те, що гуманітарна допомога вже насправді другу добу не може потрапити до Маріуполя через обстріли окупантів, котрі не дотримуються домовленостей щодо зеленого коридору. Водночас у Запоріжжя чекають на евакуйованих із Маріуполя. Готують місця для тимчасового перебування, їжу та теплий одяг, повідомив Олександр Старух. Ну і знову ж таки, сьогодні знову автобуси для евакуації мешканців Маріуполя виїхали із Запоріжжя. І Суспільне Запоріжжя і надалі буде повідомляти, чи вдалося доїхати цим автобусом до пункту призначення і чи вдалося доправити гуманітарну допомогу. До Запоріжжя 6 березня прибула ще одна допомога. Це борошно із Тернопільської, від Тернопільської громади. Про це повідомила начальниця сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області Юлія Баришева. У Запорізькій області ведуться запеклі бої з військами Російської Федерації, які знищують, руйнують та вбивають мирних людей. Від дії агресора страждає мирне населення, у якого закінчується вода, продукти харчування, життєво важливі ліки та речі першої необхідності. Наразі вся держава об'єдналася та збирає допомогу для жителів, які страждають від загарбників. Прибув гуманітарний вантаж, а саме декілька тонн муки. Ми дякуємо кожному свідомому українцю за тепло сердець та щиру допомогу. І про організацію навчального процесу у Запорізькій області розповіла директорка Департаменту освіти і науки Запорізької обласної військової адміністрації Людмила Бухаріна. За її словами, залишається зв'язок із всіма територіями області, навіть із тими, що зараз перебувають у тимчасовій окупації. Наразі, що стосується освітнього процесу, він за рекомендацією Міністерства освіти, відповідно до оголошеного воєнного стану, призупинений. Оголошені вимушені канікули, які відбуваються до кінця цього тижня. Наступний тиждень, за можливості, відповідно до ситуації, як вона буде розвиватися, ми плануємо відновлення освітнього процесу, але за тими формами, які будуть нам доступні. Наразі ми все це обговорюємо з нашими колегами-освітянами. Звісно, що безпека дітей і безпека працівників освіти є першим пріоритетом для нас, тому будемо вибудовувати освітній процес, саме враховуючи це. Що стосується роботи закладів освіти міста Запоріжжя, на сьогодні заклади дошкільної освіти, заклади загальної середньої освіти міста Запоріжжя, профтехгуртожитки, заклади вищої освіти, їхні всі можливості, потужності задіяні для того, щоб надавати прихист тим людям, які наразі є переміщеними або біженцями. Центр, який, з якого ми керуємо всіми цими процесами, знаходиться в приміщенні цирку. Звертайтесь, будь ласка, гарячі лінії є на сайті військової адміністрації Запорізької області. Що стосується закладів, які підпорядковані обласній раді Запорізької області, а саме спеціальні школи, інтернати, всі вихованці і учні таких закладів, які мають батьків, були направлені в свої родини і зараз перебувають зі своїми батьками. Є певна проблема в Кам'янському, в закладі спеціальної освіти. У нас наразі є 6 діточок, батьки яких з Генічеська та Донецької області не мали можливості забрати своїх дітей, і вони знаходяться в родинах вихователів з ними в безпеці. Але ми наразі шукаємо можливість безпечно відправити їх евакувати на місце Запоріжжя і далі в більш безпечні місця і території. Тримаємо зв'язок, піклуємося про наших учнів, про наших освітян. Що стосується фінансової складової, то наразі ми очікуємо фінансування освітньої субвенції, і як тільки це буде зроблено, ми одразу її переправимо на території. Аванс всі наші освітяни наразі вже будуть. Вчора, 7 березня, військовослужбовці угруповання військ «Південь» провели евакуацію.
евакуацію дітей з комунального закладу Кам'янська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат Запорізької обласної ради. Діти останнім часом насправді проживали у родинах вчителів після того, як окупанти обстрілювали з артилерійського знаряддя саме цей інтернат, було вирішено, що дітей потрібно евакуювати. Військовослужбовці вивезли 5 дітей та вихователів з міста Кам'янського, на яке, власне, наступали російські окупаційні війська, у більш спокійне місце у Запоріжжі. У подальшому дітей відправлять на захід України, швидше за все, до міста Львова. Переселенців, що змушені були тікати від обстрілів російських окупантів, облаштували на території Запорізького цирку. За словами директора департаменту культури та інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації Владислава Мороко, тут створили логістичний хаб, надають консультативні послуги та допомагають знайти тимчасове житло. В Запоріжжі логістичний центр працює з 3 березня. Наразі звернулось 50 людей, які виїхали із зони бойових дій в Запорізькій та Донецькій областей. Повідомив Владислав Мароко, директор департаменту культури та інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації. До нас вони приїжджають, ми реєструємо їх, тому що треба розуміння, навіть для майбутнього треба їм розуміння. Перше, що вони помістилися, це для соціального захисту. А далі ми надаємо їм адреси, де можна переночувати, поселитися, прожити. Це люди там живуть стільки, скільки їм потрібно, там немає обмежень по часу. Волонтерка Ірина каже, в приміщенні центру людей годують бутербродами та гарячими обідами. А також за потреби надають продукти із собою в дорогу. Борщ український. Борщ український, суп, гречана каша та м'ясо. Це кафе привезло для того, аби ми гарячим годували. Вони нам кожен день підвозять. Також за потреби у центрі можна взяти теплий одяг, каже Ірина. Дітське, мужське. Дитяче, чоловіче, жіноче, підліткове, все є. Починаючи зі спільної білизни і закінчуючи верхнім одягом. На арені Запорізького цирку облаштували тимчасові місця для ночівлі. Чому ми вибрали саме цирк? Тут є арена, тобто тут близько 1000 місць, де можна посісти. На самому манежі ми виклали, ну якщо треба, купити легти, тобто у нас там є подушки, є матраси. У логістичному хабі також чергують медики Запорізького регіонального протипухлинного центру, які за потреби надаватимуть першу медичну допомогу. А працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області забезпечують інформаційну підтримку центру на гарячій інформаційній лінії. Телефони ви бачите на екрані. Бандеро смузі, саме так називають запальну суміш, що виготовляють запорізькі волонтери для боротьби із російськими окупантами. Використовувати такий узвар по-бандерівськи, як ще називають таку речовину, можуть цивільні, в яких немає зброї. Найкраще, пояснюють волонтери, кидати з барикади, підвищення або з вікон багатоповерхівок. Детальніше далі у сюжеті. Запоріжець Дмитро в мирний час працював електриком. Зараз почав волонтерити. Чоловік пояснює, як правильно приготувати бандеру смузі. Каже, застосовувати таку суміш ефективно проти піхоти та автівок з провізією. Коктейль обов'язково має бути в скляних пляшках такого розміру, щоб зручно було тримати і кидати, додає Дмитро. Розбрасую стекла і пораження. Кидає скло і ураження може сягати до 4 метрів. Ефективно кидати по склу і по мішені, яка рухається, бо може розбити скло і все піде всередину.
Дмитро каже, найкраще готувати смузі з мазуту та бензину, але можна і з ацетону, і подрібненого пінопласту. Часу на це треба кілька хвилин, а ось термін придатності у таких коктейлів – до 3 днів. Далі суміш випаровується, пояснює чоловік. Бутилка должна бути пол-літрова, 0,7. Пляшка має бути пів-літрова, або 0,7, або літр. Бажано, аби зі скла, яке легко розбивається. Великі пляшки кидати незручно, малі – неефективно. Наливаємо в першу чергу або масло, або краще щось важке, наприклад, мазуту якусь. Вона горить краще, диму від неї більше. Заповнюється третя частина пляшки, тобто одна частина мазут, дві інші частини бензин. Ось тут лишаємо вільне місце. Дмитро пояснює, можна робити бандерівський узвар з фітилем або без нього, щільно закриваючи кришкою. Фітиль повинен бути з натуральної тканини, бо синтетика не пропитається і погано горітиме, додає чоловік. Нам демонструє метод із фітилем. Зав'язуємо узелок, зав'язуємо вузлик. Якщо тканина не дуже товста, то зав'язуємо декілька вузликів. Це також залежить і від горла пляшки. Не обов'язково, аби вона була довгою. Головне, аби дістала до рідини. Якщо вузлик не щільний, то ще зав'язуємо. Воно повинно закупорювати, але треба, щоб було і щільно. Але й так, аби ганчірка могла просякнути рідиною. А ось цей край, якщо довго зберігати, він не повинен бути нижче за рідину. Тобто, ось такий має бути. Можна трохи підрізати, як от зараз. Бо якщо довгий край і при довгому зберіганні, то рідина може просто вилитися. Якщо не впевнені в пробці, можна обмотати малярним скотчем або ізоляційною стрічкою. Маємо готовий вже. Потім вмочаємо ось цей край ганчірки в посудину з цією ж сумішю – мазут плюс бензин. Якщо вже настоялися і пропиталися, то можна не вмочувати, а одразу запалювати і кидати. Волонтер каже, з фітилем достатньо першу пляшку кинути, аби запалала, а далі можна і без. Якщо з тканиною, то обов'язково пропитати її. Бажано промочувати одразу, бо тоді тканина не буде набирати в себе вологу. Вона її відштовхуватиме і буде довго зберігатися. Можна робити навпіл. Наприклад, один ящик запальний, той що з фітилем, а 3-4, які просто докидувати. Тобто без фітилей. Горіти буде однаково, просто з фітилем треба для першого загоряння. Нагадаємо, свою назву запалювальна суміш отримала від фінів під час радянсько-фінської війни 1939-1940 років. За однією з версій, на честь тогочасного радянського міністра закордонних справ В'ячеслава Молотова, одного з підписантів пакту Молотова-Ріббентропа. Радянський Союз почав бомбардувати територію Фінляндії касетними бомбами РРАБ-3. Фіни прозвали їх хлібними кошиками Молотова, який зазначав Лізі Нації, що то продовольство, а не бомба. Супротив, фіни за аналогією свої запальні пляшки назвали коктейль для Молотова. З часом назва з урахуванням перекладів змінилася на коктейль Молотова. А тепер це словосполучення вважається архаїчним. Сучасна назва – смузі Бандери. Тому, пригощаючи ним окупанта, лунає «Слава Україні». Новини на Суспільному. Запоріжжя. І на цьому поки що все. Зустрінемося з вами незабаром в ефірі Суспільного Запоріжжя. Сподіваємося, що нам вдасться вийти в ефір о 16-й годині. Про дату і час ефіру найближчого, власне, ви будете повідомлені саме з рухомим рядочком в нижній частині екрану. Отже, традиційно нагадуємо про те, що наші Збройні Сили України потребують вашої підтримки і віри в них. Тож віримо в Збройні Сили України, тримаємо стрій і все буде Україна.